Робити помилки – це нормально, але є особливі граматичні помилки, які слід ретельно відслідковувати у власному мовленні і намагатися позбутися. Ось добірка найпоширеніших із них. В англійській мові є особлива граматична часова форма, що має назву Present Perfect. Це такий собі гібрид минулого із теперішнім. Зважаючи на те, що у нашій рідній мові немає нічого навіть віддалено подібного, ми зазвичай робимо багато помилок, пов'язаних із Present Perfect. Наприклад, ви хочете сказати щось на кшталт «Я знаю її все життя». Інстинкт українського мовця каже «I know her all my life». Проте насправді це речення мусить бути у Present Perfect «I have known her all my life». Бо ж, вочевидь, познайомилися ви колись, а знаєте одне одного дотепер. Ось воно поєднання минулого і теперішнього. Why, Inspector? I've known her all her life. Ще одна розповсюджена граматична помилка стосується Present Perfect та Past Simple. Не можна вживати Present Perfect із виразами, що вказують на точний час у минулому. Як то yesterday, as a child, at school, when I was a student тощо. У таких реченнях вживатиметься Past Simple або Past Continuous. Наприклад, I spent a lot of time in hospitals as a child. When I was a child, I thought as a child and spoke as a child. Наступна актуальна граматична помилка – вживання дієслів із часткою to після модальних дієслів. Запам'ятайте, після must, mustn't, can, cannot, should, shouldn't, might not, may not, would, wouldn't, will, won't, could, couldn't ніколи не вживається дієслово із часткою to. Must apologize. Винятки становлять напівмодальні дієслова have to, need to, ought to. We need to talk, you need to listen. Рухаємося далі. Як гадаєте, що не так із реченням he's got a more bigger house than his neighbor? Як відомо, для того, щоб утворити порівняльну форму коротких, тобто односкладових прикметників в англійській мові, слід додати суфікс «er». Наприклад, big – bigger, small – smaller, nice – nicer. Натомість, щоб утворити порівняльну форму довгих прикметників, дво і більше складових, ми додаємо прислівник «more». Скажімо, interesting – more interesting, expensive – more expensive. Прикметник big містить один склад, порівняльна форма від big – bigger, а отже не потрібно ставити перед цим словом та усіма іншими односкладовими прикметниками додатково прислівник more. Bigger than Jesus. Далі поговоримо про речення. Отже, речення, як відомо, бувають прості та складні. Складні речення складаються із головного та підрядного. Якщо підрядне речення виражає умову або час і містить слова if, when, as soon as, before, after, providing, in case, unless, тощо, у таких реченнях не вживаються will та would. Наприклад, when I get older, I'll live in the countryside. Або, if I had more time, I'd spend it exercising. As soon as I get this done! Наступна помилка стосується двох особливих слів – make і let – змушувати та дозволяти. Що особливого, запитаєте ви? Частенько умовлені студенти кажуть так – we'll make them to stay longer, або they don't let her to spend too much time in front of TV. Обидва речення граматично неправильні. Після слів make і let не вживаються дієслова із to. Тому правильно казати will make them stay longer або they don't let her spend too much time in front of TV. Make і let у цьому плані дуже подібні до модальних. Насамкінець про помилку, яка нам часто взагалі не видається помилкою. Вживання прийменника on у виразах наступного тижня та минулого тижня. Англійською мовою слід сказати I'm going there next week. Або ж last week I was away. Last week I called you a whore. Натхнення та успіхів вам у вивченні англійської мови. Дякую, що дивилися.